Так виглядатиме майбутній медичний центр. Площа будівництва – 3050 квадратних метрів. На будмайданчику працює 60 людей. Тут вже завели монолітну плиту та виконали монтаж основного каркасу будівлі. Зараз встановлюють сендвіч-панелі. Тут передбачається розмістити 20 палат – одно- і двомісні. Плюс будуть розміщені 3 палати інтенсивної терапії – це реанімація. Взагалі вся будівля складається з 5 основних блоків. Це загальний блок, далі діагностичне приймальне відділення, санпропускник, реанімація, основний лікувальний блок і блок дезінфекції. Раніше тут було інфекційне відділення лікарні, проте будівля перебувала в аварійному стані. Аби розпочати будівництво медичного центру, стару будівлю повністю знесли. Територію розчистили, викорчували дерева. На цій території було раніше... На цій території було раніше інфекційне відділення, яке знаходилося позаду мене. На місці інфекційного відділення знаходиться майбутнє приймально-діагностичне відділення. Старе відділення з 2000 року не функціонує, оскільки є висновок, що воно не придатне до використання. Довгий час ця територія була покинута. Крім будівельних робіт, іноземний завод забезпечить відділення необхідним обладнанням. Готуються роботи, укладаються договори, формуються договірні ціни на виконання робіт по вентиляції та оснащенню його електричним обладнанням. Паралельно закуповується все медичне обладнання. Основне обладнання, яке тут буде змонтовано, воно буде повністю оснащено сучасним обладнанням. Це комп'ютерний томограф, апарати штучної вентиляції легень і різне лабораторне обладнання. Також буде для нього окремо свій газифікатор, тобто подача кисню сюди буде вестися, повітря і вакуум, для забезпечення нормальної роботи якраз апаратів штучної вентиляції легень. Штатний розклад поки що не затверджений, проте у перспективі будівництво нового відділення може забезпечити робочими місцями до 40 людей. Ми чекаємо, коли будуть закінчені будівельні роботи, коли адміністрація Миколаївського іноземного заводу передасть на баланс нашої лікарні дане будівництво. Ми станемо повноправними господарями цієї установи і зможемо тоді приймати для лікування даного виду захворювання. Будівництво розпочали цьогоріч у квітні. Строк закінчення основних будівельно-монтажних робіт – кінець третього кварталу 2020 року. Світлана Кльосова, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.